Сьогодні я вам покажу, як навести будильник на телефоні HTC One 801E. Для початку нам потрібно розблокувати телефон, зайти в менюшку, знайти вкладку «Часи», вибрати вкладочку «Будильник», нажати на плюсик, тобто «Добавити», ввести потрібний вам час, наприклад, 8:25, нажати описання, наприклад, «На роботу», нажати «Готово» і все, ваш будильник встановлений. Дякую, до побачення.